8 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. 7 обстрілів з боку російських найманців зафіксовано минулої доби на Сході. Минулося без втрат. Бойовики вели вогонь з мінометів у районі Кримського, на Луганщині та поблизу Чермалика на півдні Донеччини. На інших ділянках били з гранатометів та стрілецької зброї. Сьогодні вночі ворог з мінометів обстрілював Гнутове на Донеччині. Українські консули з посольства в Москві відвідали всіх наших полонених моряків. Напередодні дипломатам вдалося зустрітися ще з 5 військовополоненими. Це Андрій Шевченко, Володимир Варімеза, Сергій Чуліба, Юрій Будзило та Андрій Драч. За словами консулів, хлопці мужньо тримаються і вірять у швидке повернення додому. Їхніх родичів обіцяють згодом повідомити про всі деталі відвідин СІЗО «Лефортове». Вам здоров'я усіх моряків. Задовільний. Є один моряк, один військовополонений, який хворіє на цукровий діабет, знаходиться під наглядом лікарів, і лікарі в разі потреби вводять йому ін'єкції інсуліну. Скарг на умови тримання або застосування фізичного впливу на військовополонених не висловлювалося. Ну, таким чином наші консули вже відвідали усіх військовополонених моряків, яких було захоплено 25 листопада в Керченській протоці Російською Федерацією. Європарламент закликав ЄС запровадити цілеспрямовані санкції проти Росії, якщо українські військовослужбовці лишатимуться в полоні, а військова ескалація триватиме. Про це йдеться в резолюції, яку євродепутати схвалили напередодні. Вони вимагають від Росії негайного звільнення всіх українських кораблів та моряків і гарантії свободи судноплавства Керченською протокою та Азовським морем. І ще одна вимога до Російської Федерації – негайно надати свободу лауреатові премії Сахарова 2018 Олегові Сенцову та всім іншим незаконно затриманим громадянам України. Євродепутати також засудили будівництво газопроводу «Північний потік-2», назвавши його політичним проєктом, який становить загрозу енергетичній безпеці Європи. Премію імені академіка Сахарова напередодні вручили політв'язневі Олегу Сенцову у Страсбурзі. Сам лауреат на церемонії був відсутній, адже перебуває в російській колонії. Як вручали нагороду, розкаже наша кореспондентка Олена Абрамович. Плакати з закликами звільнити Олега Сенцова та порожнє крісло для нього – переможця цьогорічної премії Сахарова. Так виглядала сесійна зала Європарламенту під час церемонії вручення нагороди. На екранах показали трихвилинний ролик про українського режисера. Депутати аплодували стоячи. Сумний день для всіх нас, і ми хотіли б віддати шану Олегу Сенцову, українському кінорежисерові, який перебуває у в'язниці з політичних причин. Він переможець премії Сахарова за свободу думки. Президент Європарламенту розповів про 145-денне голодування Сенцова, мирний протест із вимогою до російської влади звільнити українських політв'язнів. А двоюрідна сестра режисера, яка приїхала отримувати нагороду, зачитала від нього листа. Андрій Сахаров – це, безусловно, чоловік, на якого стоїть рівнятися. І стоять навіть где-то чуть рядом з ним – це слишком большая честь для мене. Он очень высоко поднял планку образованности и таланта, интеллигентности и воспитанности, достоинства и гуманизма. Но я надеюсь, что я еще смогу, успею что-то сделать для того, чтобы почувствовать, что я заслужил эту награду. Президент Європарламенту ще раз закликав Росію звільнити режисера. Такі ж заклики лунали й напередодні під час дебатів щодо угоди про асоціацію з Україною. Євродепутати щораз наголошували, російська агресія має на меті спинити прогрес в Україні. Найбільше мене надихає той факт, що трансформація європейської української нації досягла точки невороття. Я в цьому переконаний. Це змушує мене вірити, що проблеми, які залишилися, деолігархізація, боротьба з корупцією та судова реформа, будуть розв'язані, чого ми всі з нетерпінням очікуємо. На тих самих невирішених питаннях акцентувала увагу верховний представник ЄС Федеріка Могеріні. А ще висловила занепокоєння нападами на активістів та журналістів в Україні, згадавши і про смерть Катерини Гандзюк. Проте зазначила, реформи все-таки відбуваються, і Євросоюз робить усе можливе, аби допомогти. Від 2014-го Євросоюз інвестував в Україну більше, ніж у будь-яку іншу державу світу. Ми створили найбільший пакет допомоги за всю свою історію. Тому прагнемо, щоб Україна досягла успіху і докладаємо до цього всіх зусиль, постійно роблячи вибір на користь її підтримки попри всі перешкоди.
Може Євросоюз і допомогти усунути певні перешкоди, переконані євродепутати. Наприклад, закрити доступ російським суднам до європейських портів. Такі рішення може ухвалювати кожна країна-член окремо. Олена Абрамович, Вадим Свиридонов, Європейське бюро телеканалу «Інтер». Через снігопади та ожеледиць у кількох регіонах обмежили рух вантажного та великогабаритного транспорту. Йдеться про столицю, Київську та Житомирську області. Обмеження діють на трасах Київ-Чернігів, Київ-Чоп, Київ-Одеса та Київ-Ковель. Сніжитиме у центрі країни і сьогодні, але менше. На Запоріжжі батько підстрелив власного 10-річного сина. Чоловік повернувся додому на підпитку і почав бавитися пістолетом Флобера. Це зброя для тренувальної стрільби і спеціальний дозвіл для неї не потрібен. У підсумку одна з металевих кульок пробила хлопчикові груди. За словами лікарів, стан дитини стабільний, загрози життю немає. А от батько може потрапити до в'язниці. Він не лише поранив сина, а ще й чинив опір поліцейським, які приїхали на затримання. Дружина каже, чоловік рідко випиває. Що з ним сталося того вечора, і гадки немає. Ну, він вийшов у віранду. Я в нього почала забирати ту зброю, ну, не забрала, тому що він почав давити на курок. Я боялася, щоб він не вистрілив, її бросила. Ну, а він тоді почав стріляти куди-небудь просто, там, де чув, а діти почули, що раз вистріл, вибігли. І... Пулю не удаляли, пуля знаходиться в м'яких тканях. Отмічається перелом 7-го ребра. У Кропивницькому волонтери подарували військовим відновлений мікроавтобус. Бійці 3-го окремого полку спецпризначення імені князя Святослава Хороброго пообіцяли найближчим часом передати його на передову. Автівку придбали та відреставрували місцеві фермери. Загалом вона обійшлася у 5 тисяч доларів. До збирання грошей та ремонту долучилося понад 10 людей. Разом із автомобілем волонтери передали військовим кілька пакунків зі смаколиками. Я дивлюся засоби масової інформації, чи дивлюся, чи слухаю, і бачу, як діти пишуть листи. На фронт пишуть листи, дякують людям за те, що вони можуть спокійно ходити в школу, не боятись того, що тут упаде снаряд і все. Це теж лист, а можливо це посилка. Ми дякуємо. Здається, вони підписали контракт, і це їхня робота. От це їхня, вони підписували роботу, що в разі можуть загинути, що вони виконують свою роботу і професійно. Але ми їх підтримуємо. Вони вибрали такий шлях, а ми хлібороби. А ми також вкладаємо, наприклад, в тому, щоб країна економічно розвивалася. Церква має бути відокремлена від політики. Про це заявив засновник опозиційної платформи «За життя» Юрій Бойко. За його словами, влада не може маніпулювати темою релігії задля власних цілей. Такі питання мають вирішувати керівники самих церков, вважає нардеп. А об'єднавчий собор, що має відбутися 15 грудня, поглибить церковний розкол в країні. Це грубе порушення Конституції. Церква повинна бути відокремлена від політиків. Якщо політики втручаються в справи церкви, то чекай біди. Є багато проблем нагальних, є багато проблем, які потрібно вирішувати, а церковні проблеми повинні вирішуватись самими церковниками. До 3 років ув'язнення засудив окружний суд Вашингтона колишнього адвоката Дональда Трампа Майкла Коена. Його звинуватили у порушенні правил фінансування виборчої кампанії. Юрист за вказівкою Трампа заплатив за мовчання двом жінкам, з якими майбутній американський президент мав інтимні стосунки. І це було профінансовано з грошей, передбачених на виборчу кампанію. Нагадаю, Майкл Коен є одним із фігурантів розслідування спецпрокурора Роберта Мюллера, який веде справу щодо втручання Росії в американські президентські вибори 2016 року. Та, зокрема, зв'язків Трампа з Кремлем. У Каліфорнії у світових змаганнях із серфінгу для людей з інвалідністю вперше в історії братиме участь незряча дівчина. 21-річна іспанка Кармен Лопес почала ловити хвилі ще кілька місяців тому, але, каже, від інших серфінгістів не відстає. Щоправда, плаває Кармен разом із своїм тренером. Він за допомогою свистка підказує, із якого боку хвиля. Лопес вірить, що 2024-го виступатиме вже на параолімпіаді. Наразі це все. Більше новин буде у випуску о 9:00. Тоді побачимося. До зустрічі.